Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 7 серпня в суботу. Циклон з південного заходу Європи трохи зачепить захід України. Вночі дощі пройдуть на півночі і півдні. Температура повітря сприяє насолоджуватися літом. На заході в Закарпатті 24-27. Вдень на небі з'являться хмари, які повинні ввечері розсіятись. У північних областях 23-27. Хмарна погода буде триматись до самого вечора. Вночі пройде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. В південних областях до 31 градуси. Самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Увечері можливий дрібний дощ. В східних областях день буде хмарним, ввечері очікується дощ з грозою, місцями по регіону – 29-35. В центральних областях 24-28. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня. В Києві 7 серпня вранці буде сонячно, вдень з'являться хмари, плюс 16 вночі і 25 вдень. 7 серпня в Харкові хмари на небі пануватимуть протягом дня. Опадів не очікується. 31 градус денна температура, вночі плюс 22. Вітер північно-західний слабкий. В Харківській області в суботу зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується, вночі 22, вдень до 36 градусів. Спостерігали в цей день за лелеками. Якщо за неділю перед Спасом 14 серпня лелеки почнуть готуватись до відльоту, то зима настане рано і буде морозною, а весна теплою. За місячним календарем в цілому сприятливий день, але не варто починати нові справи. Витягніть максимум користі з поточних. Цей день сильно пов'язаний із проявом інтуїції. Несподівано може бути знайдений вихід з важкої ситуації, яка давно не дає спокою. Добре подорожувати, садити квіти, працювати в городі, пізнавати світ. Щоб день пройшов вдало, слід підтримувати себе в легкому і радісному стані духу, намагатись уникати напруги і хвилювань. В цей період слід бути ближче до рідних і близьких людей. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я, злагоди в родинах і гарного відпочинку на вихідних.